Всім привіт! З вами знову Юрій і міні-трактор з мотоблока, канал мій. Ось показую відео. Задня навіска на заводський мототрактор з мотоблока. Зубер, Кентавр, Форте, ДВ, Клауси і їм подібні. Ось такі навіски вже підготовлені до відправки. Буду відправляти клієнтам. Тобто навіска кріпиться ззаді на прицепну сіргу. Ось така сірга. Прицепна, вона практично всі закінчується. Ось на таку сіргу ми кріпимо дану навіску. Тобто навіска кріпиться на 6 болтах. Проблем з цим ніяких немає. Тобто навіски працюють. Гідроциліндр закріпляється до навіски. От, і працює, проблем ніяких з цим немає. Кріплення йде на 6 точок. Досить надійно, нічого не відривається. Все працює, проблем ніяких з цим немає. Ось така прицепна сірга, швеллі розроблена. Є винт боковий регулювачний, є стяжки, які стягують навіску, щоб вона не болталася. Тобто все через палець сюди ставиться без проблем. Кого цікавить замовлення даних навісок, звертайтеся до мене. Телефон буде в підписі, а також на мій сайт mini.com.ua. Всім дякую за увагу. Чекайте наше наступне відео про задню навіску.